розповім про російську пропаганду, про їхню нібито культуру, яка займається пропагандою. Росіяни не зупиняються у цьому, вони залучають культурні елементи. Так звана дружина прес-секретаря Путіна Піскова, Тетяна Навка, вона поставила льодову виставу «Вечори на хуторі біля Диканьки». За основу взяла повість Миколи Гоголя, і всі події цієї повісті, вони розгортаються на Полтавщині. При цьому сама Навка, яка, до речі, вона використала в мюзиклі не лише український сюжет, але й взяла українську музику, саме музику наших українських виконавців. Власне, про цинізм тут, звісно, що говорити не те, що не варто. Цинізм тут переходить просто всі межі. От просто уявіть, у виставі росіяни виступають під знаменитий наш Щедрик Миколи Леонтовича. Також вони споплюжили, власне, цю виставу, переклавши її російською мовою. Використали і композицію Христини Соловій під назвою «Тримай». Понівечили і вбрання, оскільки до своїх кокошників причепили елементи українського національного одягу. При цьому сама Навка, вона не заперечує того, що її шоу є саме елементом російської пропаганди. Ви пам'ятаєте ось цей момент в гоголівській повісті «Вечора на хуторі біля Диканьки», коли чорт, він їде на прийом до царя у Санкт-Петербург. Так от, з'явилася інформація про те, що Лукашенко поїхав до Санкт-Петербургу. Там він зустрівся із Путіним у святвечір. Повернувся з того вечора досить натхненним, таким, знаєте, активним, підбадьореним, після чого почав розпускати кремлівські наративи. Зокрема, про те, що нібито, якщо війна не закінчиться у 2024 році, то на Україну чекає, чекає досить погана ситуація. Про це він сказав журналістам, зазначив, що бачить у цьому свою, так би мовити, місію і свою роботу. От місія Лукашенка виявляється, полягає в тому, аби донести до України і українців реальність того, що відбувається. І він зазначив також, що єдиний шанс завершити для України цю війну – це піти на переговори із Путіним. Що, власне, в цьому приємно? Що, знаєте, люди, у яких все йде за планом, вони зазвичай спокійні, врівноважені і вони не бентежаться. В Кремлі, схоже, що значно підгорає, бо ж от навіть про це говорять аналітики Інституту вивчення війни, вони проаналізували ту риторику, яка все частіше з'являється в медіа. Зокрема, зазначають, що кулуарні домовленості Путіна відображають реальнішу картину, ніж те, що він говорить під час своїх публічних виступів. І оці кулуарні домовленості, вони говорять про те, що Путін не просто прагне перемовин, він розуміє, що поки йде нині позиційна війна, це його єдиний шанс. Бо ж російських сил, їх залишилося небагато, ми про це говоримо з нашими експертами, і експерти зазначають, що і в економічному плані, і у військовому плані Росія скоро, зовсім скоро впаде. І для того, аби Путіну ще хоча б трошки протриматися, йому потрібен певний час. І от, аби виграти цей час, він прикладає всі зусилля. Зокрема, мова про те, що російський диктатор хоче піти на перемовини з Україною, проте нібито ці перемовини мають бути на його умовах і без жодних поступок з боку Росії. При цьому президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував на тому, що жодних перемовин з диктатором бути не може.